Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 27 січня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу близько 124 тисяч 710 осіб ліквідовано. Танків 3182, бойових броньованих машин 6 340, артилерійських систем 2180, РСЗВ 452, засобів ППО 221, літаків 292, гелікоптерів 283 автомобільної техніки та автоцистерн – 5 тисяч одна. Кораблів та катерів – 18, бо пила оперативно-тактичного рівня – 1941. Крилатих ракет – 796, спеціальної техніки – 199. Дані уточнюються.